Діти мають право на отримання статусу дитини, яка постраждала від військових дій та збройної агресії. Для цього батькам необхідно звернутися до служби в справах дітей та надати необхідний пакет документів. Серед них має бути і висновок оцінки потреб родини в соціальних послугах. Копію такого акта можна отримати в Центрі соціальних служб на Рекордній 34А або у відділі соцробота, що є в кожному районі міста. Для цього їм необхідно написати заяву. Також можна написати заяву онлайн і надіслати її нам засобами електронного зв'язку на нашу електронну адресу. Після цього важливо правильно вказати номер телефону контактний і адресу, за якій родина перебуває або проживає. Тому що оцінювання потреб родини у соціальних послугах проводиться безпосередньо за місцем перебування. Спеціалісти зв'язуються з родиною або особою, бо право має на отримання дитина самостійно може звернутися, починаючи з 14 років, і є дітки, яким вже виповнилось 18 років, але станом на початок війни їм ще не було 18 років. Фахівці Центру соціальних служб оцінюватимуть загалом потреби, які має родина, також з'ясують, чи зазнала дитина психологічного насильства. Саме психологічне насильство – це моральні та психологічні страждання, травми, які отримала дитина, що не потребують доведення. Важливо розуміти, що це стосується діток, які перебувають, проживають на території, де ведуться бойові дії, які вимушені були для уникнення наслідків війни виїхати, покинути власну територію, які є з деокупованих територій. Тобто це всі, хто має довідки ВПО, які виїжджали місцеві, які виїжджали за кордон та вже повернулись і зараз наразі перебувають на території, які мають, можливо, статус з сім'ї члена загиблого, або які втратили одного або обох батьків внаслідок війни, або зазнали, можливо, інших втрат, пов'язаних з війною.